нас акумулюються певні кошти, якщо ми, як сказав пан Кривко, Антон Іванович, ми розглянемо бюджет на друге півріччя, і в нас буде можливість, ми знайдемо цю можливість, то є пропозиція купити земснаряд. Я не вірю. Ми реально з вами можемо підійти якраз до цього, щоб в цьому році ми могли купити, він коштує десь 2800, 3200, там, в зависимості від об'ємів, там, насосів, ми можемо купити і почати цю роботу, і закласти. Хто займається зараз цим питанням ще раз? Спочатку ви повинні зрозуміти те, що сказав Антон Іванович, скільки в нас коштів. Перед тим, це ідея, це моя ідея, я запропонував. Прекрасно, ідея Федуна, підтримую. Тоді вашу ідею ми будемо розробляти наступним чином. Ми спочатку з вами, бюджетною комісією і розпорядниками коштів, прийдемо до єдиної думки, як нам дожити до кінця року. І якщо в нас, згідно тих втрат, які ми на сьогоднішній день маємо, і за перше півріччя, і з боротьбою з цією пандемією, ми проаналізуємо бюджет, і разом з вами приймемо зважене рішення. І вашу ідею, пан Федун, я згоден підтримувати, і нехай буде це ваша ідея.